На даний час на Україні діють наступні податки та збори при операціях з нерухомістю. Це податки та збори, такі як державне мито, податок на доходи фізичних осіб, військовий та пенсійний збір. При цьому при операціях з нерухомістю використовується договірна ціна цієї нерухомості і її оціночна вартість. Податки і збори, звичайно, беруться з більшої вартості. Якщо договірна ціна у вас менша, а оціночна вартість у вас більша, то податки і збори будуть підраховуватися з оціночної вартості. І навпаки, якщо оціночна менша, а договірна більша, то будуть братися з договірної, з тої, що більше. Які ж види операцій з нерухомістю наразі є і які податки і збори при цьому використовуються? Якщо у вас операція з купівлі-продажу нерухомості, то ви будете сплачувати державне мито у розмірі 1%, яке ділиться між покупцем і продавцем. Податок на дохід з фізичної особи – 5%, якщо продавець – громадянин України, або 18%, якщо продавець – громадянин іншої держави. Військовий збір – 1,5%, якщо продавець повинен платити податок на дохід з фізичної особи. І пенсійний збір – 1%, який оплачує покупець за винятком випадків, коли житло придбавається вперше. Крім того, є така операція, як купівля-продаж земельної ділянки. При цьому сплачується також державне мито 1%, податок на доходи фізичної особи 5% для громадян України і 18%, якщо це громадяни іншої країни. Військовий збір 1,5% і пенсійний збір не оплачується. Дарування нерухомості обкладається такими податками і зборами. Це 1% від оціночної вартості, оплачується, як правило, дарувальником, податок на доходи фізичних осіб, причому податок на доходи не оплачують родичі першого ступеня споріднення. Тобто, якщо це дарують батьки дітям, то ставка податку буде нульовою. В інших випадках сплачується 5% для громадян України і 18% для іноземних громадян. Військовий збір 1,5% вносить одержувач дару, той, хто отримує в дар нерухомість. І пенсійний збір при даруванні не оплачується. Є така ще операція, як обмін нерухомості, і під час обміну нерухомості стягуються наступні податки і збори. Державне мито – 1% від суми договору, податок на доходи з фізичних осіб – 5% для громадян України та 18% для іноземних громадян, військовий збір – 1,5% і пенсійний збір також не оплачується. Крім того, сторони будуть нести затрати на послуги нотаріуса, на державні бланки. Ну, це вже, скажімо так, в залежності від того, до якого нотаріуса вони звернуться.